Запровадження у новому законі про місцеві вибори механізму відкликання обраних депутатів – крок правильний, але недосконалий, кажуть експерти. Адже процедура виписана так, що є сумніви у її дієвості. Певна кількість виборців може створити ініціативну групу, яка назбирає голоси і подасть запит про звільнення того чи іншого депутата. Але, чому я кажу, значить, тут ще досить недосконалий цей крок, остаточне рішення все-таки по звільненню цього депутата буде приймати політична партія. І від того, чи захоче вона звільнити цього депутата, відкликати його, чи не захоче, буде остаточне рішення. Така ситуація неприпустима, вважають політологи, бо депутат місцевої ради залежатиме від політичної сили, відтак, на кого працюватиме, очевидно. І у цьому вже закладено конфлікт інтересів. Уявимо собі, якщо збереться ініціативна група, якщо цю ініціативну групу підтримають певна кількість населення, так, а там до половини значить, цього виборчого округу, то в такому випадку, значить, якщо вони вже зроблять цей крок, так, а це крок, по суті, проти влади, то потім, значить, багато з них не захоче зробити цей крок назад, а можуть перейти до якихось більш активних дій, так, демонстрацій, там, страйків, а то і ми вже звикли до того, що в нас майдани, значить, відбуваються раз за разом, і що це теж можна зробити. Місця у радах тепер визначені чіткіше. Попереднє виборче законодавство передбачало приблизну кількість депутатів місцевих рад, яка залежала від чисельності населення територіальної громади. До прикладу, в нашому обласному центрі цей показник становив від 40 до 60 депутатів, оскільки чисельність населення сягала від 100 до 250 тисяч. Тепер законодавець виписав конкретні цифри. Відповідно до нового закону про місцеві вибори, законопроекту поки що, то там вже встановлено точну кількість. Зокрема, передбачено, що відповідно до кількості виборців, які на сьогоднішній день в нас складають майже 157 тисяч, то буде кількість депутатів у кількості 60. Зокрема, вже більш точно немає варіативного такого варіанту від і до. Є чітко встановлена кількість депутатів місцевої ради. У сільських радах тепер буде 16 депутатів, якщо чисельність населення не перевищує 1000 осіб. У населених пунктах від 1000 до 3000 жителів кількість депутатів місцевої ради зросте до 20. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.